зрозуміємо, що насправді в керівництві країни практично нічого не змінилося. Та середня ланка, яка керувала, вона й керує. Ті фінансово-промислові олігархічні групи, які керували країною, так і керують. Як кралося, так і крадеться. Що ми насправді можемо зробити? Ну, є два варіанти. Перший варіант – ми можемо спробувати починати якісь агресивні дії, пробувати уводити людей на площі, ставити намети. Ну, це один варіант. Чи сприймає його суспільство зараз? Ну, ми ж розуміємо насправді, що якийсь невеликий відсоток сприймає, велика маса – ні. Ось, я вважаю, що ми можемо тиснути невеликими точковими акціями, ми маємо тиснути на президента, на Верховну Раду і вимагати позачергових парламентських виборів. Ситуація в країні після Майдану насправді не змінилася. Ті, хто робили Майдан і хотіли швидко змінити ситуацію, в тих рядах був і я, нам не вдалося цього зробити. Наразі треба далі нам набратися все ж таки терпіння і кожен день робити невеличкі, маленькі результати. Зараз, оте все, що зараз відбувається, недавно, буквально два дні назад, стався напад на мене. Я зараз проводжу атестацію от тій будівлі трошки, певних людей, не сильно хороших. Напали на мене, напали на мого колегу Сергія Чурикова, він зараз в лікарні, більше 10 швів на голові. Тобто на самооборону зараз, моєму колезі погрожували, це зараз ще не афішується іншим. Іншим колегам по атестації теж кожен день практично там прямо-непрямо теж погрожують. От різні випадки отакі відбуваються чудово у нас зараз. Тому що система, вона просто так не зміниться. Викриками тут Яценюка геть, Порошенка геть, інший геть, та розуміємо ми це, знаємо, але маємо кожен собі всередині змінюватися. Не давати хабаря, вимагати, не просто стояти отут і чекати банду геть, кричати, от, та розуміємо, але давайте не просто банду геть покричати в фейсбуці, там лайки поставити, а давайте якісь кроки робити, щоб там щось змінювалося. Нас більше, ніж їх, насправді, і ми більше хочемо цих змін, ми не дарма їх виходили на Майдан.